Усім вітання. Ми продовжуємо обговорювати слова, які є суржиком, які ми дуже часто вживаємо неправильно, і одразу говоримо про те, чи можна їх замінити. Я тішуся вашим коментам. Будь ласка, дайте знати, які ще слова ви чуєте, які вимовляються невірно, і чим саме ви їх вирішили замінити для того, щоб українська мова лунала звідусюд. А в мене для вас є ще одна невеличка підбірка. В третій частині ми поговоримо ще про слова, про суржик, звісно, і те, що чую я часто. Це по крайній мірі. По крайній мірі говорити невірно. Вірно сказати принаймні. Між іншим, принаймні пишеться з літерою М, а не принаймні. Це була одна з найпоширеніших помилок у ЗНО. Тому, будь ласка, майте на увазі, я сама довший час писала без літери М. Принаймні говорила і писала принаймні замість принаймні. Це помилка. Але нічого страшного, на помилках ми вчимося. Далі, стосовно слів, які є неправильними, це здавати іспит. Так не говорять. Правильно говорити – складати іспит. Я складаю іспит, а не здаю. Я здаю пляшки. Ну, я сподіваюся, ви не здаєте пляшки. Ще одна фраза – це під відкритим небом. Вони грали концерт під відкритим небом. Начебто нічого страшного, але правильно казати, вони грали концерт просто неба. Так буде правильно. Далі фрази, які ми застосовуємо в щоденному вжитку, які не є вірними, це більше 100 гривень. Я заробляю більше 100 гривень, ну дай Боже. Ви заробляєте понад 100 гривень, більше як 100 гривень. Ще одне слово, яке варто замінити на правильне, це відносини. Відносини – це не про нас. У нас, у українців, взаємини чи стосунки. Вірно? Ксюха, скажи щось на суржику. Блін, капець, короче. І все.